Заборонити ялинкові базари в Києві вже цього року пропонують у громадській раді при КМДА. Там переконані, що це зменшить кількість ялин, які привозять до столиці на продаж. Тож і змарнованих молодих дерев і ялинкових звалищ поменшає. Магда Кривов'яз вивчала плюси та мінуси такої перспективи. Здесь елки, которые собраны с Облонского района Киева. А мы посчитали здесь примерно 800. Це так зване ялинкове кладовище неподалік Оболонської набережної. За словами громадських активістів, база з продажу ялинок звезла сюди з усього району всі непродані дерева. В среднем по Оболонскому только району Киева все предприниматели не продали 50% из того, что они хотели реализовать. Большинство предпринимателей, они просто побросали елки. Некоторые даже их не просто бросили, они розрізали їх пополам для того, щоб да не доставайся жити нікому. Залишені обабіч дороги ялинки та сосни після нового року лежали по всьому місту. За два тижні комунальники зібрали майже 7 тисяч новорічних деревцят на переробку. Більшість з них були покинуті. У громадській раді при КМДА кажуть, цьогоріч у столицю на продаж звезли понад 100 тисяч ялинок. А згідно з їхніми дослідженнями, така кількість киянам не потрібна, тож вирішили ініціювати заборону на ялинкові базари. Переважно кількість киян, як не дивно, на сьогоднішній день користуються штучними ялинками на свята. От. І тільки 15-20% киян купують, власне кажучи, натуральні ялинки. От. Спираючись на це, комітет висловив думку про необхідність закриття подібних ялинкових ярмарків наступного року. Ввести їх в межу проведення передноворічних святкових ярмарків сільськогосподарських, виділити там територію і там проводити ці ялинкові ярмарки. Підтримують таку заборону і в управлінні екології, а ще закликають на Новий рік ставити або штучну ялинку, або у спеціальному горщику з землею, щоб потім можна було її висадити. Ще один варіант – запровадити практику або лісництва, які вирощують новорічні плантації, вирубували зелені красуні лише під замовлення. Це дуже непогана практика. Це дуже непогана практика. Вона, ми також намагаємося її популяризувати, розвивати таку систему. У нас є такі місця в двох лісопаркових господарствах в Києві. На їх територіях є такі розсадники, де можна людина замовити, скажімо так, цільове. До наступних новорічних свят громадська рада буде звертатися до КМДА з пропозицією зробити рішення про заборону ялинкових ярмарків офіційним. Магда Кривяс, Олег Невідомський, Максим Чеблін. Новини, телеканал Інтер.